прохання. Вдягайте масочки, якщо у вас є, і дотримуйтесь дистанції. Добрий день. Можна коротке питання? Скажіть, як ви відноситесь до того, що в цьому році немає військового параду саме? Так і в тому році не було. А як ви до цього ставитесь? Я дуже чудово до цього ставлюся. Просто те, що сьогодні виходять на цю ходу іменно люди, які дійсно не байдужі за нашу Україну. І ви знаєте, це навіть краще, ніж парад, який влаштовували. Мені це більше подобається, тому що тут люди, вони дійсно прийшли подякувати тим захисникам, які захищали саме Україну. Скажіть ще таке питання. Анонсували, що о 13-й годині підуть під офіс президента. Чи плануєте саме ви йти там на акцію протесту своєрідного? Ні, саме я туди йти не буду. У нас десь о 13-й годині я військовий капелан. І ми будемо молитися за Україну на Європейській площі. Як вас звати? Мене звати Андрій Забігайло. Дякую. Добрий день, можна коротеньке питання? Скажіть, як ви ставитесь до того, що не проводять військовий парад? Офіційний, державний, що немає військового параду. Як ви до цього ставитесь? Зараз позитивно, зараз треба займатися не парадами, а війною на сході. А ще коротке питання. Скажіть, о 13-й анонсовано, що підуть на акцію протесту до Офісу Президента. Чи особисто ви збираєтесь? А з приводу чого буде ця акція проводитись? Висловити своє невдоволення. Кому? Президенту. Ну, чи бачите ви в цьому для себе необхідність? Для себе не бачу. Зараз треба займатися другими справами, а не такими акціями. Він хоче робити, але йому багато чого не дають зробити. Як вас звати? Богдан мене звати. Дякую. Будь ласка. Добрий день, можна коротке питання? Як ви ставитесь до того, що не проводять військовий парад? Я ставлюсь до це як до одного з елементів деукраїнізації нинішнього режиму. А чому саме, якщо можна коротко? Тому що політика нинішньої влади – це політика реваншу. Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, о 13-й годині збираються йти на своєрідну акцію під офіс президента. Чи особисто ви збираєтесь туди йти? Я подивлюсь по часу, тому що я не один приїхав. Якщо мої хлопці приймуть рішення, що там треба бути, ми там будемо. Дякую. Я просто ще не чув за цю акцію, тому я не приймав рішення. Зараз я не можу. Як ви звати? Мене звати Олег. Дякую. Добрий день. Вибачаюсь, можна коротеньке запитання? Як ставитись до того, що не проводять військовий парад? Олег, це таке не забудеться в голову. Діма. Олег, давайте спробуємо. А ще таке коротеньке, якщо можна, питання. Анонсовано, що о 13-й годині підуть на акцію під офіс президента. Чи особисто ви збираєтеся на те? Добре, дякую. Як вас звати? Діма. Дякую. Можна коротеньке питання? Скажіть, як ви ставитесь до того, що не проводять військовий парад? Тому що він буде? Він не служив, він нічого не знає, і стидається, він не може два слова, що він так і розуміє. Це ви про президента? Ну, про кого? Що він знає? Це є наркоман, як я розумію, бувший. А скажіть, сьогодні анонсовано, що о 13-й годині підуть на своєрідну акцію протесту під офіс президента. Чи особисто ви збираєтесь туди йти? І чому, якщо можна? Рачки поповзу, треба його міняти, треба виганяти діда і що. Він вже багато разів порушив закон, його треба судити. Дякую. Як вас звати? Дмитро. Дякую.